Начиная с четверга, в Славутиче можно увидеть не совсем обычную картину. Вместе с полицией улицы города патрулирует и Национальная гвардия ВЧ-3041. Явление это не уникальное. 6 апреля такие же патрули есть в Умані и Харькове. Наш особовый склад частини Национальной гвардии Украины спільно з особовим складом міської поліції Славутича виконують завдання з охорони громадського порядку щодо недопущення та профілактики карантинних заходів по коронавірусу COVID-19. Значить, сьогоднішнього дня зранку у нас в місті Славутичі спільні патрулі з місцевою поліцією виконують ці завдання. Значить, завдання наших патрулів – це провести роз'яснювальну роботу, доводити місцевому населенню, як діяти, щоб не допустити розповсюдження цієї страшної хвороби. Це карантин, тобі ж населення повинно сидіти по домам, як можна менше виходити з домів. А якщо виходить якийсь там магазини чи на роботу, то не порушувати ці заходи безпеки. Саме на великі свята у неділю патрулі будуть не тільки по маршрутах міста Славутича, а за територію, лісових парках за містом, проходити гаражі там, де можуть також святкувати ці праздники. Тобі ж будуть проводити цю роботу і виконують завдання також і на Пасхах. І так же само проводити роз'яснювальну роботу населенню Славутичі, які порушують ці заходи безпеки. Кстати, наличие подобных усиленных патрулей в Україні осуществляется по постановлению номер 211 Кабинета министров України. А если у вас возникают какие-то вопросы, обращайтесь в штаб ВЧ-3041. Просимо славутичан залишатися вдома, дотримуватись правил карантину.